А от зараз ще приєднується до нас екс-керівник головного слідчого управління Служби безпеки України, це Василь Вовк. Пане Василю, добрий вечір. Вам добрий вечір. Що скажете про цю спецоперацію з точки зору фахівця і професіонала? Звичайно, притаманна спецслужбам операція щодо відслідкування іноземного втручання в справи України, чи то шпигунства, чи то зради батьківщини. Тому перша реакція, потрібно сказати, молодці, для того існує контррозвідка, для того в центральному апараті СБУ на вулиці Володимирській існує департамент контррозвідки, який повинен займатися вищими посадовими особами держави, такими об'єктами, як Кабмін, адміністрація президента, міністерства, відомства і інші організації, які мають значимість для державотворення і для державного управління. Виникають деякі питання, тому що по великому рахунку незрозуміло, з тої повідомлення зрозуміло, що збирав чоловік за допомогою спеціального обладнання інформацію про діяльність урядових структур. У нас засідання Кабміну транслюється в режимі онлайн в Ютубі і в інших інтернет-виданнях тощо. В нас засідання міністерства проходять під громадським контролем теж відкрито. Що саме збирав? В цьому випадку мова може йти про державну таємницю. Який допуск мала особа, чи то форми номер один, чи то форми номер два, чи не мала вона допуску, а десь проникала для цих таємниць. Давайте подивимося за результатами перших чергових слідчих дій, будемо бачити, тому що зібрання матеріалів конфіденціальних, якихось важливих, то є склад іншого злочину, не такого значимого, як зрада батьківщини в формі шпіонажу. Тому що буде на виході, давайте подивимося. На сьогодні об'явити, що спіймали зрадника батьківщини, який зраджував Україні в формі шпигунства, це гарно. Доведуть, буде гарний результат і гарне відношення. Але я ще на одному хотів би наголосити, шановний Павло, шановні наші глядачі, слухачі. Хотілося б мати вищий рівень. Той рівень, про який заявляється, і кажуть, що то достатньо високий рівень, я так не вважаю. У нас на самих високих щаблях силових структурах, адміністрації президента, в Кабміні, на рівні міністрів, заступників міністрів, є особи, які постійно відвідують Російську Федерацію, які мають там об'єкти нерухомості, які мають там сім'ї, в яких там діти навчаються, які там збираються в подальшому жити, це ніхто не скриває. От де вербовочні ситуації, от де шпигуни, от де зрадники батьківщини. Тому давайте дивитися далі. Хай Служба безпеки України йде по цьому шляху. І за цим, цією особою покаже нам тих осіб, які щотижнево, щомісячно, будучи в разі самих високих категорій державної служби, відвідують Росію, починаючи від Санкт-Петербурга, закінчуючи Хабаровськом, Новосибірськом. Пане Василю, скажіть, як зазвичай в таких випадках, коли стає відомо про те, що затримано за протиправну діяльність якогось шпигуна, що інші, можливо, навіть не пов'язані з цією особою, люди вчиняють це, що там форматують жорсткий диск, там працюють шредери, ріжуть паперові документи, що там спалюють флешки. Можна якось прослідкувати за... Можливо, питання. В кого ручки тремтять, то, можливо, і до нього з запитаннями. Всі бояться, тому що можна у нас об'явити будь-яку особу зрадником батьківщини. У нас політики це люблять. А потім йди правоохоронцям доказуй зраду батьківщини. Там складна диспозиція статті. Доказову базу потрібно формувати дуже чітко, виважено і з великою базою доказів. Заявити, об'явити дуже нелегко. Я вам скажу так, я не розумію, про що йде мова. Якщо мова йде про конфіденційну інформацію, в Кабміні вона є в кількох міністерствах, де таємна, цілком таємна.
Я ще раз наголошую, у нас засідання уряду проходять в відкритому режимі онлайн і не мають ніякого секрету. Є закриті, звичайно, то інша справа. В нас в міністерствах, якщо є режимні секретні відділи, які оберігають цю інформацію, оці відділи повинні зараз насторожитись, перевірити себе і очікувати, можливо, якихось викликів, як мінімум. Ну, а якщо підозри ці будуть підтверджені, скажіть, будь ласка, наскільки тривожним ось це буде сигналом для українських спецслужб та й насамперед для топових посадовців? Абсолютно ніякої тривоги немає, тому що топових посадовців, я ще раз наголошую, самих високих, самого високого рангу, в нас ніхто не затримує, на них табу. Вони як їздили до Москви і до Московії, так і будуть їздити. Вони входять в нас когорту недоторканих, недоторканних. От де недоторканність, а не та, про яку зазвичай говорять депутати. Тому будуть переживати, руки труситися у співробітників простих Кабміну, адміністрації президента, Верховної Ради, які обслуговують. А наші топові народні депутати і інші високорангові посадовці, вони себе відчувають поза межами правового поля України і взагалі не в Україні, вони себе відчувають на там, біля бороди Бога. Але, звичайно, їх настане покарання, тому що так просто під час війни зраджувати Україну навіть цими поїздками, навіть цими об'єктами нерухомості, бізнесами в Росії, це вже є зрада, ота політична. Я вже говорю не як криміналіст. Але якщо є вона, то для чого шукати в Україні якогось службовця в Кабміні, чиновника середньої руки, так? Якщо до тебе їде в руки на Луб'янку високопосадовець міністр, начальник департаменту адміністрації президента, головного департаменту, і бери його і все, або забирай бізнес, або вербуй, без всякої підписки. Чого нам боятися? В Україні давно не залишилось таємних секретів, які би не знала Російська Федерація. Та не вже, прям ніяких? Ні, є, звичайно, але дуже мало. Свіжі. Дякую. Оті свіжі, які ми таємнимо, надаємо грифи, але ще потрібно розібратися, наскільки відповідає грифування тому змісту, який є в цих документах. Дуже цікаво. Дякуємо, пане Василю.